сотні проєктів рішень винесли на розгляд членів виконавчого комітету Смілянської міськради, котрі 30 вересня зібрались на позачергове засідання. У нас існують вулиця Надії Курченко, які люди до сих пір не мають освітлення. Ми їздимо по селам, їздимо по великим містам, по малим містам. Ну такою кричу, що я не бачу, що люди в темний час дня не можуть, суток, точніше, доби, не можуть дойти до будинку. І до сих пір, я ж кажу, їхні мешкання не освітлюються. Тому я прошу включити порядок денний в порядку перерозподілу 25 тисяч на освітлення. Там потрібен проект, потрібні світильники, потрібен кабель. Члени виконкому зауважили, що вулиць, де відсутнє зовнішнє освітлення, у Смілі вистачає. Освітлювати місто потрібно поступово. Тож, поки відповідне звернення щодо виділення коштів на освітлення вулиці Надії Курченко спрямували бюджетній комісії. Саме її члени мають запропонувати джерела фінансування робіт з будівництва мереж зовнішнього освітлення на вулиці в мікрорайоні Гора. Кошти на закупівлю засобів захисту для медпрацівників виділили без зайвих запитань. А ось під час обговорення питання щодо відключення багатоповерхівки на вулиці Мазура від мереж централізованого опалення на засідання виконкому виникли справжні словесні баталії. Адже жителі цього будинку 100% згідні на відключення від централізованого опалення. Вже зібрали всі необхідні для цього документи. Але при цьому мають борг перед комунальним підприємством «Сміла Комунтеплоенерго» у розмірі майже 245 тисяч гривень. Борги треба було вирішувати окремо. І зараз треба вирішувати окремо, не пов'язувати з цим питанням про відключення. Це одна сторона. А інша, друга сторона – акти звірки. Що це дійсно є борги, є підтвердження? Так? Ну, а чому мені... тоді не звертаєтесь в суд? Вони живуть всі разом, вони завжди виконувати також, як і ми рішаємо разом, так і вони вирішують. Це власники. От. І власники. І є заборгованість, ну як ми будемо відключати? Я наголошую чергове, не створюйте ситуацію в нашому місті, коли ви дозволяєте будинкам від'єднуватися з боргами. У мене є цілий список будинків, які від'єдналися в прошлому році, розумієте? Заборгованість складає близько 400 тисяч. І от ці всі розговори, ідіть в суд, з ними судіться, розумієте? Що це за бардак? Як можна приймати таке рішення? Ви, Олексій Григорович, підете в магазин, візьмете на список кіло ковбаси, з'їли, а потім прийдіть і скажіть речицю, я тобі платити гроші не буду. Оце те саме стебло, це та сама колбаса, вибачте мені. Тому я прошу не голосувати за ці ганебні рішення, це перш за все. Друге, чим звертатися і готувати рішення від управління ЖКХ, ви хоча б зверніться до підприємства і узнайте дійсно про заборгованість, чи цей будинок у схемі теплопостачання, самі хоча б подивіться. Це є закон для міста Сміла. Я вас прошу не голосувати за це рішення. Ні. І не заводьте підприємство в чергову боргову яму, понімаєте чи ні? Вони за цей період, що ми ви ж самі створюєте підприємство комунальне. Ви створюєте комунальне підприємство. На квартиру. Дайте сказати. І мілкі там у вас погасили, одна заключила, а мілкі... Для того, щоб ми надавали якісне тепло за найменшим тарифом? Що ви зараз робите? Зрозуміло, ніхто не робить, що ви кричите? Та я не кричу. Я хоч і зауважу, управління ЖКХ не має підстав не готувати дане рішення. Ми повинні згідно законодавства це робити. Навіть якщо це великий борг по одній квартирі, щоб зробити той же договір реструктуризації, у мешканця повинно бути 30% суми, зразу він повинен заплатити. Для багатьох людей зараз у нас є багато і безробітних, і без роботи. Люди просто на даний час не має можливості це зробити. Чому вони на загальних зборах, коли приймали рішення, не підняли питання заборгованості і сказали, люди добрі, якщо ми хочемо перейти на індивідуальні форми опалення, то давайте ми вирішимо питання з боргами, а потім звернемося в відповідні служби. І вони навіть на загальних зборах були це питання зняті. Тоді не було підстав би ні виконавчого комітету, ні в інших органів не дати їм дозвіл. Тобто вони самі себе, я не знаю. Ні, вони надіються, що ми проголосуємо і борги пропадуть. Все. Шановні представники, Ірина Станіславовна особисто так чтіть закон. В 169-му наказі чітко зазначено. Відключення будинків останній термін 31 серпня. Все. 1 вересня давно вже тютюн. Завтра вже 1 жовтня. Я вас прошу, не голосуйте за це рішення. Юридичних підстав не приймати це рішення нема. Але якщо вже Станіслав Вікторович про колбасу, то ти прийшов на список, узяв колбасу,
не розрахувався, на наступний раз приходиш, тобі вже не дадуть. А ми зараз їх, якщо не відключимо, то що, борг вони і подальше буде не будуть. Будуть другі не будуть платити. Вони нам не платять. І другі квартири не будуть. Якщо ми не будемо судитися, то тільки. У результаті рішення щодо відключення 9-поверхівки на вулиці Мазура від централізованого опалення члени виконкому так і не підтримали. Натомість дали дозвіл на відключення будинку від мереж централізованого опалення за адресою Богдана Хмельницького, 27. Там мешканці боргів перед теплопостачальним підприємством запевнили, не мають. Відмовились члени виконкому і звільнити теплопостачальне підприємство від сплати частини чистого прибутку до міського бюджету. Де керівник? Команд немає, від того самого. Де він такий сам? От прийшов би за його робота керівника прийти і доказувати. Я сижу як начальник управління, знаю, що два керівник, ще раз кажу. Це потрібно підприємству, треба допомогти. Все як об'яснить. Такий тонаж ніяк не переконав членів виконкому. Тож рішення так і не прийняли. Наостанок знайшли кошти на грейдерування вулиць, придбання вікон у дошкільні навчальні заклади та ремонт даху дитсадка номер 12. В резервному фонді залишилось менше 50 тисяч гривень. З яких джерел його будуть наповнювати, обіцяли подумати пізніше. Після підсумків виконання бюджету за 9 місяців ми переглянемо бюджет, переглянемо всі залишки розпорядників коштів і будемо тоді на бюджетній комісії вирішувати далі питання.